Важко повірити, але 5 вересня 2021 року музей відсвяткував своє 18-ліття. Ми дуже потішені, тому що за цей час дуже багато було роботи зроблено. У нас відбулися сотні виставок, зміна експозицій, наші фонди поповнилися предметами, і ми вже маємо практично 10 тисяч фонду. Неймовірна титанічна робота багатьох людей, які були задіяні в цій роботі. Але ми не зупиняємося і, звісно, що йдемо вперед. У нас є дуже багато планів, дуже багато мрій, які ми хочемо втілити в життя. Одним із основних напрямків роботи музею є облік музейних предметів, що здійснюється шляхом реєстрації у фондообліковій документації. На сьогоднішній день у фондах колекції музею Бойківщина зареєстровано до основного фонду 9364 музейних експонати. Серед них писемні, предмети археології, нумізматики, філателії, вишивка та багато іншого. Цього року до музею надійшло 335 речей. З них 305 поповнили основний фонд. Решту очікується реєстрації. Буває, що люди приносять одну-дві речі, а буває і більше. В квітні цього року від організації «Сонячна Січ», а саме від Віталія Кульпи, надійшло більше 100 речей. Ці речі Революції Гідності 2013-2014 року, які перебували на Майдані Незалежності. Завдяки людям, яким небайдужа наша спадщина, музей наповнюється новими, унікальними речами, кожна з яких має свою історію. Дуже потішені, тому що цього року з приходом нового наукового співробітника ми втілюємо новий для музею проєкт – це відтворення бойківської сорочки. В наших фондових колекціях є їх немало, але тим не менше ми вирішили, що хочемо ще. Це буде бойківська сорочка з Західної Бойківщини, з чудовим, цікавим, нетиповим орнаментом. Що передбачає проект? Ми запрошуємо кілька майстринь, які прийдуть до музею, відтворюватимуть фрагменти сорочки і в подальшому разом з своїми іменами війдуть в історію музею і також залишать сорочку як культурну спадщину нашому музею. Ми сподіваємося, що це буде наш перший, але точно не останній проект. Також ми просимо всіх наших жителів Долинщини ділитися своїми сорочками, не здаючи в музей, у фонди, а тільки для того, щоб ми змогли його відтворити в рамках цього проекту. Ми не припиняємо в тому числі і працювати над науковою роботою. Хто дуже тісно співпрацює з музеєм, те знає, що в нас є вже понад 20 друкованої літератури, книги, збірники, фотокаталоги та інші. І зараз ми працюємо, власне, над новою книгою, першою про Долинське староство, і також над черговим 10-м збірником з історії Долинщини. Для того, щоб написати книгу про Долинську королівщину, потрібно використати досить багато документів. Зараз робота, яка завершується над книгою, використано більше 600 різних документів. Це документи львівських архівів, Івано-Франківського державного архіву, Львівської наукової бібліотеки імені Степаненка. Також деякі науковці Львівщини допомогли дістати документи з польських і краківських архівів. Це також документи 1741, 1762, 1758, 27 років. Там описані є церковні візитації, також описи сіл Долинщини. Більшість документів написані старопольською мовою, також німецька мова готика і латиною. Ці документи приходиться звертатися до науковців львівських вищих учбових закладів, також наукових бібліотек, щоб вони допомогли в перекладі документів. Документи написані досить складною мовою. На жаль, у нас фахівців в долині, щоб фахово перекладали, ці документи немає.
немає. Якщо в книзі використано порядку 700 документів з різних мов, потрібно їх спочатку перекласти, потім потрібно опрацювати, зібрати матеріал, а після того, як зібраний матеріал, потрібно його опрацьовувати. Також потрібні зустрічі з фахівцями, з науковцями, докторами, професорами, які давали б цікаві консультації, і щоб книга вийшла цікавою і фаховою. До роботи залучаються також фахівці, вчителі, краєзнавці, історики, для того, щоб вони писали статті в збірники. Крім того, запрошуємо всіх небайдужих, хто цікавиться історією долини і своїх сіл, щоб збирати, вивчати історію населених пунктів Долинського ОТГ. Цікаво, що ми виграли цьогоріч проект програми підтримки ініціатив карпатських громад «Єврорегіон Карпати-Україна», який був написаний відділом інвестицій і туризму саме для нашого музею. Інтерпретація долинської солі, і вже незабаром на сучасному інтерактивному експонаті ви побачите солеводобування, як воно було протягом цих 10 століть. Музеї – це не тільки фондова робота, не тільки наукова. При музеї і ми приймаємо відвідувачів обов'язково на огляд експозиції, ведення екскурсій, на нашу дегустацію, придбання сувенірної продукції. І в нас при музеї діють два клуби – клуб краєзнавців та фотоклуб «Промінь». Ми запрошуємо вас, любі долиняни, долучайтеся до клубу краєзнавців, якщо ви любите робити краєзнавчі розвідки, та до фотоклубу «Промінь», якщо ви любите фотографувати. Чекаємо вас!